звати? Я мене звати Інна, я флорист. Я буду сьогодні вас навчати робити віночки із живих квітів. Перше, що нам потрібно для наших віночків, це ось такі будочки із проволочки. Це буде каркас для наших віночків. Я вам кожній розтам його. Вона зараз не зовсім гарна, вона така трішки навіть покручена. Нам потрібно її це все сховати. Для цього у нас є ось така стрічка, яка використовується в флористиці, називається тейп-стрічка. Я вам буду передавати її. Можете її попробувати ручками, вона така ніби трішки липка. Вона на восковій основі, і оцей віск він буде нам склеювати її. Передавайте стрічечку. Не трогай. Трішечки її натягує. Ви відчуваєте, вона така трішки тягнеться. Вона так трішки натягується. Тепер нам цією стрічкою потрібно обмотати повністю на цей водочок. Її спочатку ось так прикріплюємо. Просто можемо так пальчиками її скрутити. Просто причепити. І потім ось так прийде, починаємо її намотувати. Я зараз кожен вам намотую і допоможу качати. І потім ось так от намотуєш. Просто так хочемо мені дочі. А якщо не вистачить, я ще, так? Замотали? Да. Как у Можна мені рожеву? А в нас ще є рожеві, в нас є різні троянди. Можна мені рожеву? Поки що беремо Нічого, у нас є ще дві такі п'яночки, такі ми потім додамо інші. У Еми ще одна. Я візьму одну і мене не складаю. Тріяндочки також викладаєте на свій віночок зверху. Там, де вам подобається, ще прилежали. У нас є ось такі трояндочки рожеві. А вони всі однакові, я буду відв'язати і вам почався передавати. Ви поки самі не витягуєте, бо вони колючі. Ось тут я накладаю. Супер. Я ще хочу взяти троянди. У нас є ще одні трояндочки. Ви ще стіну збираєте також? Вже готово.
Ви забираєте там які далі? Так, так. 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 Так, Стрічку лічатка не відриваємо. Намагаємо залишитися на дівочку. Поки що другу квіточку начисляємо. Чекаємо, щоб світ була перша квіточка. Дві штучки. Прошу бутончик. Давай, держи вот так, сейчас я лепку ленту дам. Я тоже не понимаю, мне так странно. Так. А как это сделать, если я хочу вот с этой стороны, чтобы не туда смотреть, а не так, чтобы все одну сторону? Вау, это реально магия, да, ты девчаткам ящик с истричками и все. Так, а вам чтобы висела ленточка, да? Можно, чтобы висела, можно сделать тон. Ладно, я сделаю. Ты лучше пантик сделаю. Я тоже.